життя. Дітятка, куди вам біжите? Дитята ви! Тривога у таборі на Грушевського. Спецпризначенців шукують для атаки. Оточили великими силами з усіх боків. Як обично, блядь. Ви так знаєте, за що вони радять. Група шикується з боку Дніпра. Річки Дніпро. Котелі! Жесть! Жесть! Як будемо жити? Розстайте нас! Жечі! Котелі несіть, бутило! Нас тут будемо! Берісте! Ви молоді! Ми до смерті стоять будемо, а ми нас попереду кидають нацгвардійців. Дивіться, Аваков робить те саме, що робив Захарченко. Ставить попереду молодих хлопців з нацгвардії. А потім вже космонавти. А потім будуть кидати спецпризначенців, Беркут. Цих хлопців зробили гарматним м'ясом. Замість того, щоб захищати країну, їх роблять гарматним м'ясом. Щоб утримати при владі ще хоч трохи таких, як Аваков, таких, як Порошенко. Інша група спецпризначенців, як ви бачите, оточує табір. Зайшли, коні! Зайшли! Ігор, кинь, блядь. Все, вже зайшли от сюди. Зайшли на те. А понятно, що зайшли, ви ж запустили, блядь, самі. Это наши герои. Вот из Дебальцева. Добрый день. Я живу, Игорь Викторович. 14 рік. Он там выставил. Вы думаете, в составе Донецка нужно взять не адекватно. На другий пожарка приїхала. Водомет подъехал. Ну нету мамы. Алло. От Софии водомет подъехал. Егор, вот у нас водомет, который принес из стены. Как принял? Готовы сгореть? Будем погребать. Ну, Андрей, никого не осталось. Мы это уже проделывали на нуля. От дивіться, технологія громадянської війни. Нацгвардію ставлять попереду, так як Янукович відгороджувався внутрішніми військами, Порошенко кидає як гарматне м'ясо Нацгвардію. Нацгвардію, які платники подати.